спільна з Полтавською державною сільськогосподарською дослідною станцією імені Вавілова розробила рекомендації по науковому забезпеченню ефективного проведення комплексу весняно-польових робіт. Ці рекомендації розміщено на сайті департаменту і направлено в господарство. Головними чинниками, що впливають на хід проведення посівної кампанії, є стан фінансування, матеріально-технічного забезпечення, наявність та готовність техніки. Хочу доповісти, що потреба в насінні ядних культур забезпечена 100%. Є достатня пропозиція мінеральних добрів. На сьогодні таке забезпечення з добрами складає 98%, це по червень включно. Темпи закупки мінеральних добрів вищі, ніж в минулому році, це плюс 40 тисяч тонн.